Як у Хмельницькому визначають пріоритетність будівництва нових доріг? Наскільки ці нові магістралі узгоджено із генеральним планом і скільки коштують вони міському бюджету? Про це спілкуємось із заступником Хмельницького міського голови Миколою Ваврищуком. Добрий вечір. Вітаю. Насамперед, пане Миколо, нагадайте, які нові дороги з'явилися у Хмельницькому, яка їх протяжність? Я насамперед теж хочу привітати вас якраз з Днем працівника телебачення, радіо і зв'язку і побажати суспільному успіхів і подякувати за вашу роботу. Стосовно доріг, насправді в Хмельницькому дуже давно не будувалися нові дороги. І дуже приємно, що ми сьогодні можемо обговорювати таку тему, як будівництво доріг в місті Хмельницькому. Ми вже давно можемо обговорювати, багато результатів показали в плані капітальних ремонтів доріг, поточних ремонтів доріг, і вже можемо підсумувати своєрідні і підсумки, і плани щодо будівництва нових доріг. Фактично, вже з 2016 року почалися роботи по вулиці Січових Стрільців. Це та вулиця, яка вже є збудованою, це широка магістральна вулиця, яка з'єднує Старокостянтинівське шосе і вулицю Кармелюка і Панаса Мирного. Мікрорайон Озерна – це мікрорайон, який дуже динамічно розвивався і розвивається, продовжує розвиватися. Більше того, зараз безпосередньо на вулиці Січових Стрільців будується такий об'єкт, як Урбан Базар. Це такий буде магнітом, я вірю в те, що буде магнітом, тому що бачив той проект. І будується також дуже багато житлових будинків, тому вулиця Січових Стрільців була дуже необхідна там. І вона дійсно зараз полегшила набагато виїзд з Озерної. Що стосується подальших кроків по Озерні, я потім розповім. Інша вулиця, яку буквально частину її вже збудували, це вулиця Мельникова. Це також нова вулиця, яка сполучає фактично вулицю Зарічанську, вулицю Трудову буде сполучати. Вона не повністю збудована її частина наразі. Загальна протяжність вулиці близько 1 кілометра. І наразі побудовано 450 метрів. Це якраз та частина, де завершено будівництво багатоповерхівок. Тому що інша частина 550 метрів до вулиці Трудової, там наразі не закінчене ще будівництво. Ми знаємо, що там буде будівництво і багатоповерхівок, і інших будівель, а також і ми розглядаємо можливість будівництва там соціальних закладів, тобто ми говоримо про школу і садочок. Тому наразі там ще зарано говорити про будівництво, адже потрібно завершити всі будівельні роботи, тому що в своїй діяльності будівельники можуть пошкоджувати. Ми всі знаємо, що йде вантажний транспорт, важкий, великогабаритний. Тому ту частину ми плануємо до вулиці Трудової наступний рік її просто спланувати, зробити умовний напрямок для того, щоб вона вкатувалась, ну, скажімо такими словами, і той самий будівельний транспорт і великогабаритний транспорт проїздив туди для будівництва. Тому частина вже завершена, абсолютно нова дорога. Це не ремонт, не капітальний ремонт, не поточний, це є будівництво нової дороги. І наступного року фактично ми не будемо продовжувати, як я сказав, але з 23-го, я думаю, 23-24 рік – це той період, коли ми завершимо повністю вулицю Мельникова аж до Трудової. Закінчуємо, звичайно, світлофорним об'єктом з виїздом на Трудову. І таким чином той мікрорайон теж буде мати додаткову розв'язку між Прибузькою і проспектом Миру. Уточню, проєктно-кошторисна документація, вона робиться на всю дорогу Мельникова загалом чи на оцю частину, яка збудувалася? Дивіться, ми можемо, і це абсолютно нормальний процес, коли проєктно-кошторисну документацію ділять на етапи. Простими словами, черги, будівництво є, ми збудували і закінчили першу чергу. Таким чином це дає можливість здавати в експлуатацію об'єкти почергово. Тобто ці черги об'єкту не залежать одна від одної. Вони є одним цілим, одним проєктом, але пускати, скажімо, в експлуатацію і здавати об'єкти в експлуатацію можна почергово. Саме так і трапилось на вулиці Мельникова. Для нас було дуже важливо закінчити безпосередньо до того місця, де йде з'їзд від НВО номер 1. Тому що цього року збудований Хмельницькою міською радою новий корпус НВО номер 1. Частина дітей там теж додалося. І біля ресторану «Кармен», де був заїзд основний на НВО номер 1, постійно були дуже великі корки. І зараз там ще є проблема, але вона суттєво менша, адже тепер автомобілі мають можливість все ж таки спускатися на низ, їхати на вулицю Мельникова і виїжджати вже безпосередньо на Зарічанське і Старокостянтинівське шосе. Скажіть, будь ласка, про які кошти йдеться?
Загальна кошторисна вартість всієї вулиці – 65 мільйонів гривень. Відповідно, був проведений тендер, є вартість 63 мільйони в результаті тендеру. Але наразі виконано орієнтовно, як я вже сказав, десь 45%, майже половина цієї дороги. Витрачено 30,3 мільйона гривень безпосередньо на цей, якраз на цю ділянку дороги. Будівництво доріг – це дуже високовартісна річ. А та, що на Січових Стрільцях, скільки коштувало? Це було дещо раніше, тому там близько 40 мільйонів, і вона постійно ціни ростуть. Щороку ціни ростуть. Ціни ростуть як на будівельні безпосередньо матеріали, асфальтобетон, щебінь, а також ціни ростуть на транспортування і логістику, тому що в дорожньому будівництві транспортування логістики, яка безпосередньо матеріалів, є достатньо вагомою. Ці кошти тільки з міського бюджету чи державні субвенції на міські дороги також вдається залучати? Ні, абсолютно це з міського бюджету. Саме ці дві дороги, про які я говорю, це вулиця Січових, Стрільців, Мельникова, це безпосередньо кошти платників податків Хмельницької громади. Не залучалося державне фінансування, не виділялося з інших джерел, фактично чергами. І знову ж таки я повернусь до питання, що це дуже дороговартісні речі, будівництво доріг, тому що капітальний ремонт є суттєво дешевшими, поточні ремонти теж є суттєво дешевшими, а от будівництво дороги – це означає повністю влаштування всієї основи дороги. Тобто не те, що влаштування, а повністю іноді доводиться вибирати частину тієї основи, яка є, влаштовувати нову, от як на вулиці Мельникова було. Там ми мали проблему, чому ми не закінчували. Десь затримка пішла на місяць. Пане Миколо, вибачте, будь ласка, ми зараз продовжимо, бо маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Алло. Добрий вечір, ставте, будь ласка, питання. Доброго вечора. Доброго вечора. Хочу поставити запитання до гостя програми. Щось в мене таке ехо. Дивіться, там будують дуже активно будинки. От в мене є два запитання. Скажіть, будь ласка, от вантажівки не знищують дорогу до того, як почнуть будувати другу чергу? І ми говоримо про вулицю Мельникова, так? Там, де нова дорога, там завжди велика швидкість машин. Скажіть, будь ласка, ви плануєте на Мельниковій якісь обмежувачі швидкості ставити? Дякую. Там на Мельникова зараз з'явилося питання тих автомобілів, які паркуються безпосередньо. Ми зараз будемо приймати найближчим часом все ж таки питання, тому що частина автомобілів паркується зразу на дорозі, і фактично дві смуги автоматично перетворюються в півтори. Це одна проблема. Стосовно першого запитання, пані, перепрошую, не запам'ятаю, як звати, яка телефонувала, ми фактично будемо опрацьовувати далі, і будівельні організації абсолютно всі повідомлені, і ми будемо це контролювати і просити патрульну поліцію за цим слідкувати, аби вони заїжджали або з проспекту Миру, там є технічна дорога, або з вулиці Трудової. Абсолютно всі будівельні майданчики, які на сьогоднішній день будуються там на вулиці Мельникова, на тій частині, де ще не почалось будівництво, мають заїзди або з Трудової, або з проспекту Миру. Звичайно, якщо будуть такі факти, то ми будемо на них реагувати і в співпраці з патрульною поліцією будемо, звичайно, коригувати це все. Тому що, знову ж таки, повторюю, кожен будівельний майданчик, ми дивилися за цим, тому що розуміємо, що, на жаль, дуже багато є перевантажених автомобілів. Це справді дуже велика проблема. І дійсно, ми дуже не хочемо, аби вони їздили по новій дорозі, тому кожен будівельний майданчик має доїзд з інших частин. І стосовно обмежень руху, в подальшому, звичайно, можливі будуть такі обмеження, але враховуючи те, що поки що вона є досить короткою, ну, обмежувачі ніякі ми не будемо поки що ставити, не планували. Але стосовно знаку паркування, ми зараз думаємо, що приймати рішення. От ви зауважили про паркування, і на це звернув увагу тамтешній житель однієї з новобудов, Костянтин Зварич. Він поділився деякими такими спостереженнями з нашим колегою, і не тільки про це. Ми зараз послухаємо і продовжимо. Коли я ходив ще на будівництво цього будинку, доводилось пробиратися по багнюці, чагарниками, котлованами, і тут, звісно, зверху зливається вся вода, і тому тут було завжди дуже цікаво. І, до речі, було цікаво, коли будували, тому що водичка заважала трошки будівельникам, як злива, тут підтоплення, і за того, як ви чули, переробляли навіть трошки проєкт, щось вони робили і змінювали з дорогою. Там лишилась така річечка, як я називаю, нова притока в Південний Буг, утворилось Хуанхе,
в яку зливалась жовта вода піска з будівництва, і вона така перетворила жовтий колір і несло туди. Велодоріжки, широкий прохід, воно зручно і, ну, велосипеди тут ще, звісно, не катаються, але принаймні воно зручно. Єдине, вночі ця дорога перетворюється на парковку, тому що рух не жвавий, і оця вся сторона вулиці, ну, частково ви бачите, значить тут ще більше машин стоїть. Ну, зараз такий період без дощів, і протестувати нестійкість до підтоплень цю дорогу важко. От розкажіть, будь ласка, чи не повториться ота історія приблизно з Річанською, бо вона фактично є таким продовженням, чи не буде там підтоплень? Насправді точно не буде, але дійсно пан Костянтин зауважив стосовно тієї води, яка йде від НВО номер 1, це закінчення от якраз цієї частини, яку зараз добудували, 450 цих метрів, і наразі ми розробляємо проект водовідведення. Там є насправді проблема з тим, що місце, куди зливається та вода, є приблизно або дуже небагато, на дуже небагато вище, ніж рівень Південного Бугу. Тому зараз проектанти шукають проектне рішення, яким чином саме з того кута відводити воду безпосередньо в Південний Буг. Ми говоримо про дощову воду і зливові стоки. Там є далі будівництво, тому спільно з забудовниками, які будують на тих місцях, ми зараз шукаємо рішення, аби зробити нормальний відтік води звідти. Стосовно дійсно коментаря, що були питання, там було трошки в іншому завдання і складність, тому що коли робився проект, а це було кілька років тому, після того вже з'явилися там новобудови і відповідно своєрідно змінилася вологість ґрунту на безпосередній дорозі, тому що багатоповерхівки стояли своєрідно на, скажімо, на шляху води, і вона затримувалася трішки вода на тому місці, де зараз дорога. Тому знайшли проектне рішення спільно з проєктантами, дійсно на місяць ми відтермінували, але абсолютно зробили все по технології, дещо здорожчав проект, не суттєво, але ми додали цементну суміш туди і зробили все, аби та дорога була надійною і довговічною. А те, що стосується паркування, чи не було можливості ширшою зробити дорогу? Насправді, коли планувати дороги, і європейський досвід показує, якої б ширини дороги не робили, автомобіль завжди заполонить ту ширину. І це показує європейський досвід, що автомобіль завжди шукає де ширше, де простіше і їде. Тобто широкі дороги і розширення доріг, воно дає тимчасовий хороший дуже ефект, а далі воно знову ж таки переходить на те саме. Я підтримую все ж таки, скажімо, ці застереження і ці такі проблематику в плані того, що ми її будемо вирішувати. Тому що дійсно я вже сам зазначив попередньо, що паркуючи автомобіль, там фактично вже залишається не дві смуги, а півтори. Uh-huh. Тому ми будемо приймати все ж таки рішення по тій вулиці, яким чином обмежити паркування безпосередньо на дорозі. І маємо коментар під нашим етером. Валерій Гунько запитує, швидше це пропозиція. Від переїзду по вулиці Заводська до дороги в сторону Копистина можна зробити дорогу, щоб вантажний транспорт менше заїжджав у місто. Як вам така пропозиція? Загалом, якщо говорити про пропозиції, дякую пану Валерію, є багато пропозицій і в нас, але ми хочемо до цього комплексно підійти, і наразі ми спільно в проєкті з Європейським банком реконструкції та розвитку, а ми маємо з ними спільно за фінансування ЄБРР купувати тролейбуси, 50 тролейбусів, цей проєкт 22-23 років. І в контексті цього проєкту ми будемо розробляти у 22-му році починати план сталої мобільності міста. Що таке план сталої мобільності міста? Це той план, який покаже хмельницькому і хмельничанам, що потрібно змінити в інфраструктурі міста, аби мобільність міста, тобто швидкість пересування містом, була кращою і швидшою. Що сюди входить? І будівництво нових доріг, тому що тут ми будемо залучати обов'язково іноземних консультантів, які спільно з нашими хмельницькими консультантами, спільно, звичайно, з громадськими обговоренням з хмельничанами, будуть шукати шляхи вирішення цих проблем, де потрібно зробити нову дорогу. Після детальних прорахунків спеціалістів, наскільки це дійсно розвантажить. Тому що це хороша пропозиція може бути, але її потрібно довести цифрами. Так? Тому що, коли ми говорили про вартість будівництва доріг, це десятки мільйонів гривень. І без детальних прорахунків, наскільки це дійсно зможе допомогти місту в плані мобільності,
ми таких рішень не приймали і приймати не будемо. Тому після розробки плану сталої мобільності у 2022 році ми зможемо подальші плани ще собі планувати, де потрібно робити розв'язки. І лише після таких детальних прорахунків ми зможемо сказати, так, дійсно, цю дорогу потрібно побудувати тут, тому що це нам дасть ефект в таких відсотках чи в таких цифрах, і мобільність міста суттєво покращиться. Але не чекаючи плану мобільності, ми вже маємо плани і будемо будувати нові дороги далі в Хмельницькому. От про особливості хмельницьких транспортних розв'язок і магістралі, передбачені генеральним планом, розповів Віктор Данилевський. Він був головним архітектором упродовж 8 років, до 2015 року. До речі, у той період, десь у 2007-му, можу тут помилитись, був затверджений генеральний план. Дивимось коментар. Генеральним планом було передбачено досить непогано розроблена мережа в місті. Були додаткові проїзди передбачені, як вони зараз виконуються, складно сказати. Але тут не скільки в мережі, якби мережа це важливо, це якби база. Але основне – це перетини, це червоні лінії. От вся проблема в місті, що пов'язано з дорогами – це червоні лінії. Це обмеження забудови, обмеження навантаження цих доріг. Як це правило йде на… ну, зменшується там. Ну, да, дозволяється якісь реверсні речі, якась дорожня розмітка, знаками це все регулювати, але бажано, щоб це було не в сторону зменшення. Наше місто, воно таке специфічне, воно перерізано двома таке, і річка Південний Буг і залізниця, воно перерізано в двох місцях, і ці шляхопроводи, вони архіважливі для міста, пропустити важкий транспорт, і пасажирський транспорт, і громадський транспорт, організувати і зробити ці всі зв'язки громадською через, тому що райони забудовуються, зараз місто активно забудовується в поймі річки в сторону Староконстантинівського шосе, в сторону Трудової. Це нові мікрорайони, сучасні, навантажені. Звичайно, ці дороги там, вони передбачалися. Не знаю, в яких профілях, в яких січеннях вони зараз побудовані. Почули, не знає пан Данилевський, бо не біля справ уже, у яких профілях і січеннях побудовані дороги. Можливо, ви розкажете, що це таке і у яких? Звичайно, пан Данилевський говорив стосовно червоних ліній, це стосується більше забудови. Тобто тут йде мова про те, що аби розширювати вулиці, аби нормально будувати розв'язки, не потрібно під час будівництва дійсно будувати в червоних лініях. Ну, це, в принципі, зрозуміло, так? Стосовно забудови, це дуже добре, коли місто розбудовується, так? Це дуже добре, коли місто розбудовується і виробництвами, і житловими будинками. І тут це, ну, завжди попит формує пропозицію, так? Тобто, якщо воно продається, це дуже добре, значить місто розвивається. Відповідно, коли розвивається житлове будівництво, зразу постає питання доріг, питання парковок, питання інших соціальних об'єктів і взагалі всієї інфраструктури для людей. Саме тому, коли говорячи про якраз план сталої мобільності, хочу до нього повернутися, це є абсолютно такі для Європи не нові, а для України це абсолютно нові документи. Тому що колишній архітектор говорив про генеральний план. Це речі дуже важливі, які потрібно і далі вдосконалювати. А ми зараз говоримо про абсолютно новий документ з європейськими підходами. Де буде... Як вони між собою корелюватимуться, ці два документи? Фактично, звичайно, план сталої мобільності буде зважати на генеральний план, а можливо і план сталої мобільності буде давати пропозиції до генерального плану. Тому що план сталої мобільності, ще раз повторюся, буде якраз регулювати, визначати і пропонувати, як зробити місто мобільнішим. Тому, можливо, після роботи експертів закордонних і українських стосовно цього плану, буде пропозиція зробити те, що пан Валерій пропонував, давайте зробимо ось тут дорогу. Це зможе нам допомогти в місті стати мобільнішим. Так? Тому над цими речами ми зараз працюємо, а також маємо в планах будівництво ще трьох доріг. Ми зараз говоримо про вулицю Лісогранівецьку. Це та дорога, яка теж буде сполучати
Старокостянтинівське шосе, але вже з вулицею Бандери, фактично, яка буде проходити біля останніх багатоповерхівок Озерної, зверху під лісом. Ми зараз почали розробку проектно-кошторисної документації, нещодавно мали виїзну нараду. Є кілька ще питань, які потрібно, скажімо, допрацювати, тому що місця там небагато, але ми над цим працюємо. Є ще одна дорога від Січових Стрільців доверху до цієї майбутньої Лісогринівецької, а також ми говоримо про будівництво дороги від вулиці Бандери до вулиці Західноокружної в районі торгового центру, бізнес-центру «Парус». От якраз під вашим постом у Фейсбук про початок розробки проєктно-кошторисної документації на будівництво згаданої щойно дороги від Бандери до Західної окружної. Такі суперечливі коментарі, там від «круте рішення», «робіть її там дуже треба» і до абсолютно протилежних. Йдеться і про загрозу нищення рекреаційної зони і парку. От є пропозиції спробувати через верхню берегову, бо нижню берегову вже там зужено до, ну, далі нікуди. От як, що скажете щодо цих коментарів? Ну, стосовно нищення якихось рекреаційних зон, це абсолютно, ну, немає підстав ці тверджень, тому що якщо ми буквально на минулому тижні проводили там виїзну нараду, і кожен може подивитися, наразі там знаходиться багато самозахоплених городів. Я попрошу показати зараз план тієї дороги, щоб глядачі розуміли, про що йдеться там. Угу. Фактично там знаходиться багато самозахоплених городів. Тобто там ніякої рекреаційної зони наразі абсолютно немає. Тому це твердження про якісь там руйнування рекреаційної зони абсолютно немає. А от там видно дорога так досить близько до води, до річки. До річки вони абсолютно всі дотримані згідно норм, ДБНів і чинного законодавства, чинних норм. Тобто вони абсолютно, жоден проект не пройде державну експертизу, якщо він порушує якісь відстані чи якісь норми. Тобто в нас, ну, уявіть, скільки доріг проходить біля річок і скільки доріг проходить біля озер і відповідних рекреаційних зон. Але, знову ж таки, ця дорога буде абсолютно необхідною і дуже необхідною для нового мікрорайону Заріччя. Детальний план цього мікрорайону був затверджений на початку цього року. І також ця дорога буде мати вихід до Західної окружної. Цього року вже розпочався ремонт, не ремонт, а повністю, скажімо, перелаштування, повністю будівництво нового, абсолютно, можна так сказати, парку молодіжного. І ця дорога пройде туди вглиб, за парком молодіжним. І, відповідно, в парку молодіжному ми теж маємо проблеми і з паркуванням. Ми не маємо багато проїзду до парку молодіжного. І, фактично, та дорога буде мати частина місць для паркування, для нормального підходу до парку молодіжного. Але основна все ж таки мета і ціль будівництва цієї дороги – це все ж таки з'єднати новий майбутній мікрорайон з вулицею Бандера, також вивести, дати можливість людям виїхати на Західну окружну і в майбутньому також на проспект Миру в район Телевишки. Про яку перспективу йдеться? Які у вас наміри, коли починатимете? Наразі про вартість ми не можемо говорити, тому що розпочинаємо лише розробку проєктно-кошторисної документації. Саме вона покаже вартість основну робіт по цій дорозі. Ми хочемо наступного року зробити частину цієї дороги, адже, як я вже зазначав, починається реконструкція і влаштування нового парку молодіжного на його місці. Це буде дуже класна, крута зона відпочинку, дуже класний благоустрій для молоді, і не лише для молоді. Це буде зовсім нове місце для відпочинку хмельничан. І тому, аби потім, після того, як ми зробимо парк, не робити складні будівельні роботи, тому частину цієї дороги ми все ж таки плануємо зробити на наступний рік, або хоча б, якщо не заасфальтувати, то зробити основні земельні роботи, які потім не дозволять шуму, скажімо, пилу, ну, люди, які будуть відпочивати в майбутньому парку. Звичайно, це все може відкоригуватися фінансовим питанням, адже це складно, це дорого будувати дороги, і враховуючи бюджет через ковід, враховуючи те, що бюджет точно не збільшується щороку, це може, звичайно, скоригувати наші плани. Але навіть цей рік, попри те, що він був складний, ми змогли не лише вулицю Мельникова як великий об'єкт зробити, а й кілька величезних соціальних об'єктів. Тому будемо намагатися робити все можливе, аби наступного року частина цієї дороги була зроблена. Скажіть, пане Миколо, чому державні субвенції не залучаєте до будівництва доріг? Не вдається чи і не намагаєтесь? Насправді, ми зробили спільно з обласною державною адміністрацією, залучивши якраз кошти державні,
зробили дорогу до майбутнього сміттєпереробного комплексу в районі полігону твердих побутових відходів. За 2 кілометри ця ділянка знаходиться. Якраз у такій співпраці, залучивши кошти державні і спільно з обласною державною адміністрацією, вдалося цю дорогу зробити. 15 мільйонів гривень на цю дорогу. Там її фактично не було, тобто можливості проїхати взагалі не було. А так як ми зараз вже в цьому році плануємо оголосити тендер на проєктування будівництва заводу сміттєпереробного, ця дорога була абсолютно необхідною, тому залучаємо, знаходимо рішення, аби залучити це фінансування. Наразі в цьому році маємо допомогу саме по цій дорозі, яка веде до сміттєпереробного майбутнього підприємства. Будемо сподіватися, що на наступний рік ми зможемо додатково ще залучити для будівництва саме і цієї, можливо, дороги від Бандери до Західної окружної, про яку щойно говорили. От під вашим постом іще є коментар, Юрій Ярина пише: просимо розглянути питання уточнення кошторисної вартості дороги, продовження вулиці Паркової, що з'єднує вулицю Проскурівського підпілля Загаріна та майбутнім автотунелем з виходом на Західну окружну. І колишній, згадали, що і колишній головний архітектор теж говорив про оцей тунель під залізницею. Фактично водіям і транспортним засобам, які будуть рухатись з Гречани в сторону південно-західного мікрорайону і в сторону Тернополя, Дубове, не виїжджати на Кам'янецьку, тобто це дозволить дещо забрати транспорт саме з Кам'янецької, тому що частина... Наскільки реальна ця перспектива? Ця перспектива реальна, ми з паном Юрієм маємо контакт стосовно цього, і ми відкоригували вже проектно-кошторисну, там вартість таких робіт орієнтовно 45 мільйонів гривень, тому що буквально в п'ятницю бачив оновлені цифри саме цього тунелю. Звичайно, після того тунелю нам потрібно буде зробити дорогу, що й теж досить дороговартісно, і там навіть кадастрові номери вже виведені під цю дорогу. Тому будемо сподіватися, що держава долучиться саме до будівництва цього тунелю, і для того, щоб далі в подальшому місто могло за власні кошти вже прокласти дорогу і використовувати той тунель. Але насправді він необхідний, тому що дійсно ми зможемо з Кам'янецької частину навантаження зняти. І ще маємо коментар. Чи планується будівництво та продовження дороги з вулиці Пілоцької через старий аеропорт від заправки до Вінницької об'їзної? Фактично, поки що не планується. Ми теж розглядаємо цей варіант. Ми хочемо теж в контексті плану сталої мобільності подивитися і зробити дослідження, наскільки це розвантажить. І правильні, насправді, коментарі задають, тому що дійсно потрібно дивитися наперед. Коли ми починали вулицю Січових Стрільців, багато говорили, та для чого ж та вулиця, кому вона потрібна, все і так нормально. Але насправді от будівництво нових доріг – це кроки навіть не завтра, а кроки навіть післязавтра. Тому деякі дороги, але після того, як ми отримуємо дійсно розрахунки, наскільки це покращить або зараз, або в майбутньому ситуацію, тому ці дороги потрібно будувати і саме таким чином. І це дійсно розвиток міста, це буде полегшувати нам життя в пересуванні через 5, 10, 15 років. Навіть якщо зараз немає коштів, або їх недостатньо, ми все рівно розробляємо проектно-кошторисні документації для того, щоб вона була, тому що десь є можливість державне фінансування, десь просто є можливість додаткова, і вони будуть рухатися і будуватися. І на завершення, рух громадського транспорту на цих нових дорогах, новозбудованих, передбачено чи буде передбачено? Абсолютно, 100% буде передбачено. По вулиці Мельникова поки що ми не можемо говорити, вона буде передбачена, звичайно, потім, коли відкриється друга частина, буде побудована. І ми будемо пускати частину транспорту не проспектом Миру верхом, а будемо частину транспорту пускати через вулицю Мельникова. Бо більше ми будемо пускати через вулицю Прибузьку, тому що в нас відкриється палац спорту, дуже сподіваюся, за наявного фінансування наступного року. Що стосується Січових Стрільців, там вже є запит багатьох мешканців, і там є запит об'єкту «Урбан Базар», який просить все ж таки пустити туди транспорт. Почекаємо відкриття, подивимося, пасажиропотік вивчимо. Але ну, в будь-якому випадку я бачу, що там транспорт буде їздити, там він буде необхідний. Я думаю, 22-й рік цьому буде старт. Дякую, пане Миколо, за участь у нашому етері. Про нові хмельницькі магістралі ми спілкувалися із заступником Хмельницького міського голови Миколою Ваврищуком. Усім дякуємо за увагу.